Хвилиною мовчання біля меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО, що на Майдані Незалежності вшанували загиблих на сході бійців з Хмельниччини. Далі відбувся молебень. Хмельничанин Олександр каже, важливо пам'ятати військових, які віддали життя за Україну. Тут багато хлопців, з якими ми були на сході. Тут багато хлопців, з якими ми були на сході. Тому ми прийшли вшанувати їх пам'ять і покласти квіти. Тетяна Юзепчук також сьогодні прийшла, аби вшанувати загиблих на сході бійців. У 2014 році було багато загиблих. Ми маємо пам'ятати, звичайно, не тільки сьогодні, але і завжди, коли живемо щодня мирним життям і над мирним небом. Координаторка Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Наталя Дзекар каже, за час проведення АТО ООС з 2014 року загинуло та померло 368 військовослужбовців з Хмельниччини. Сьогодні будемо молитись і молитві згадувати кожного загиблого Хмельницької області, який віддав своє життя. Все, що ми можемо для них зробити і для них це молитися і згадувати. Працюю в центрі допомоги учасникам АТО і доводилось не одного з загиблих, котрих сьогодні будемо згадувати, хоронити. Тому День пам'яті для мене важливий, як і для кожного свідомого українця, який має пам'ятати про те, що віддав кожен з загиблих, найдорожче, що в нього було, це життя. Далі присутні поклали квіти та поїхали на Алею Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове, де відбулась поминальна панахида за героями-хмельничанами. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.